Іван приїхав до Сваляви з Донецької області. Хлопець розповідає, у майбутньому хоче стати професійним пауерліфтером, тож наразі активно займається спортом. День через день просто подобається займатися спортом. Скам'я для жима. Нравится жать большой вес. Да, корисний. Чим саме? Тим можна відвлечься від всього, прийти позаніматися. Для учнів Свалявського професійного будівельного ліцею створили спортивний простір, де є все необхідне для занять. Кожна людина повинна бути фізично розвинена та постійно загартовувати свій організм, каже Олександр Власик. Так як заклад, наш заклад є учасником міжнародних проєктів, то тут у нас у гуртожитку нашого закладу у співфінансуванні із міжнародною організацією з міграції також створено спортивний простір для заняття спортом. В основному це силові види спорту та атлетика. Основною метою даного проєкту є задоволення потреб всіх, хто бажає займатися спортом та вести активний спосіб життя, а також збереження і зміцнення здоров'я молодого покоління. Нам закупили обладнання у спортивний простір, а наші майстри виробничого навчання зробили тут ремонтні роботи, які були профінансовані. Тобто всі будівельні матеріали були профінансовані. Представлено тут і силові тренажери, і бігова дорожка, і тренажер для греблі, так, і турнік в нас є. Спортивний простір можуть відвідувати учні ліцею та внутрішньо переміщені особи. Керівництво закладу каже, тут можна не тільки займатися спортом, а й знайти нових друзів. В основному займаються в нас тут студенти наші, а також внутрішньо переміщені особи. Наші студенти завжди обирають спорт на перше місце, і дуже часто, дуже багато хто любить займатися спортом, і в основному це силові види спорту. У закладі освіти робота в напрямку збереження і зміцнення здоров'я дітей продовжується й зараз. А наявність спортивної кімнати, сучасного спортивного обладнання та інвентарю допоможе значно підвищити її ефективність.